здоровенькі були. Сьогодні готуємо ми віно. Буде весело. Що ж, давайте починати. Я завжди смикаю член, коли їм ми віно. Збільшую свій темп, швидкість просто неймовірна. Це ніби зґвалтування, коли сьорбаю непомірно. Підвищую градус, пар лице б'є дуже сильно. Якщо голод стійкий, та нема ні копійки, ось тобі спосіб легкий. Пачку відкрий та кидай на сковорідку. Це я називаю навчанням в піса книжки. В общазі хочеш готувати, куштувати будеш приправи, що ми поклали. Консерви, щоб вживати знання треба мати. Є курка та м'ясо в нас, якщо ти людина. Мене не хочеш ти часом, але спочатку мій віна. На виделку накрути, клади до рота. Відразу забудеш про усі свої турботи. Ха-ха. 4 гривні, пачка 12 за 3. Буде ситий завжди на заводі працівник. Так, хлопці, я кажу про мій віну. Якщо себе відчуєш африканською дитиною, це врятує тебе, і ти відчуєш зміну. Та привітаєш мою любу мій віну. Це Френд Брудний, одоробло. Це Френд Брудний, блядь. Ну, мозку, штуємо піхви.